На вершині Данилової гори, що біля села Стіжок Кременецького району Тернопільської області, між старими дубами та ясинами стоїть кам'яний храм Святої Трійці. Пам'ятка архітектури 13-17 століть. Історія церкви міцно пов'язана із фортецею, яку тут заклав галицько-волинський князь Роман Мстиславович. Як гласить легенда, він полюбляв полювати у цих краях. І саме тут, 1201 року, отримав звістку про народження першого законного спадкоємця – Данила Романовича. На його честь була названа фортеця, а пізніше – і місто Данилівград. У літописі місто Данила згадується в числі тих, які не впали перед ординцями під час їхнього походу на Русь 1241 року. Але у 1259 році Данилові і Василькові Романовичам було наказано розібрати фортеці. Як оборонне укріплення, Данилів ще згадується у писемних джерелах другої половини 14-го, а у 15 столітті воно припинило своє існування. Колись потужне місто-фортеця збереглося у назві хутора Данилівка, що біля підніжжя гори. Церква Святої Трійці на Даниловій горі була як культовою, так і оборонною спорудою, про що свідчать мури будівлі. Товщина стін – 180 сантиметрів. Маленькі вікна знаходяться на висоті 2,5 метри. Основна частина церкви – це однонефний і однокупольний храм з прямокутним приміщенням і півкруглою апсидою. Архітектурні форми лаконічно прості, стримані. Гладкі стіни, за винятком західного фасаду 17 століття, не мають прикрас. В
архітектурі інтер'єру поєднані строга простота оборонної споруди і затишність маленького парафіяльного храму. Центрична споруда завершується шестигранним барабаном з куполом. На жаль, первісний настінний розпис не зберігся. На зовнішній стіні храму є зображення ікони з'явлення Богородиці. А також великі ікони преподобного Іова Почаївського та преподобного Амфілохія. Побудована церква із дикого каменю. Ким побудована, історично відомості відсутні. На думку деяких істориків, основна частина храму може бути залишком замкового донжону. З ініціативи преподобного Іова ігумена Почаївського 1551-1651 року народження, який в печері Данилової гори проводив свої молитовні роздуми, пам'ятку реконструйовано і розширено. Було прибудовано західний фасад з дзвіницею та сучасну привхідну частину.